Варшавський суд скасував рішення міської влади щодо заборони проведення маршу націоналістів і правих радикалів у день сотої річниці незалежності Польщі. Феміда зазначила, що доказів, які надали місцеві політики, недостатньо для скасування заходу. У свою чергу, націонал-консервативний уряд Польщі у відповідь на заборону оголосив про проведення альтернативного маршу за тим же маршрутом. Його мав очолити президент країни Анджей Дуда. Після того, як суд скасував заборону, уряд закликав відзначити національне свято спільним маршем. Нагадаємо, мер польської столиці Ханна Гронкевич-Вальд заборонила проводити національний марш. Вона поставила під сумнів здатність поліції забезпечити безпеку під час заходу.